Причиною може бути порушення кровообігу, алергія, що також не лікується антибіотиками. А саме бактеріальний реніт не є частим захворюванням. Так, що ж, іноді ми перестраховуємося. Але давайте вже не про нежить, а про перевірені засоби, які, до речі, виписують лікарі. От був у мене бронхіт. Лікар виписав антибіотик, який знищив мої бактерії. А якщо раптом заболів шлунок чи вухо, хіба я не можу використати